Привіт, друзі! Ви на каналі Монетаманія, канал про те, як можна заробити на монетах України або банкнотах. Сьогодні у нас 407-й день війни Росії проти України, і хочу показати вам ось цю банкноту, яка буде в майбутньому нам нагадувати про ті події, які ми з вами пережили та переживаємо зараз. Ну, ви бачите, банкнота доволі класна і красива, і молодці і дизайнери, хто її зробив і випустили в двох варіантах. Я її купив у Національного банку. Не знаю, як пощастило мені замовити на сайті, бо він зараз тестується і глючить. Банкнот там немає, вони ж додають їх поступово, і монет немає. Взагалі, я, якщо мені треба, купую все на Віоліті. Тут дійсно ціна була сильно відрізнялася. В перші дні банкноту продавали там по 600, по 700 гривень. І на Віоліті трошки вона дороговато коштувала, але зараз дійсно, коли вона приїхала до мене через 14 днів, ціна вже і на Віоліті нормальна, так що якщо ви хочете купити і не маєте змогу її ловити, там якось шукати на сайті, просто переходьте за посиланням внизу і можете таку собі придбати. І вона, до речі, є в декількох варіантах і ще в буклеті. Вона... Посилання буде в описі відео. Ну, в принципі, я думаю, що ті, хто хотів заробити на цій банкноті, вони купили її в перший тиждень після виходу. Якісь варіанти там були, бо виносили люди з банків і повиставляли на різних аукціонах, на сайтах, де можна продавати банкноти. І, в принципі, на ній можна було заробити, бо вона коштувала до 200 гривень, а продавалась вона по 600, по 700 гривень. В принципі, я думаю, зараз можна гривень за 400 собі купити, переплативши там 150 гривень десь за цю банкноту, але, в принципі, тираж у неї невеликий. Я думаю, що якщо так піде, може хтось їх і скупить, і дійсно їх буде не так багато, в принципі. І вона як інвестиція доволі цікава, бо тема у нас актуальна, можна вивозити на подарунок цю банкноту. Є всі ступені захисту, які необхідні по цій банкноті. Ну, взагалі, візуально вона доволі класно виглядає і дуже неординарна. Так що, якщо ви хочете собі взяти в колекцію, то можете придбати її на Віоліті. Якщо хочете на цьому якось заробити і мати можливість перепродати, тоді заходьте на сайт Національного банку, заходьте кожен день, кожні півгодини якось її обновлювати, той сайт, і ви зможете побачити, коли вони з'являться. А я думаю, їх поступово-поступово будуть продавати і саме так на сайті. Що хотів сказати, що дуже важливо їх тримати в спеціальних альбомах, ці банкноти, щоб не було там якихось промінів сонячних. І, в принципі, я думаю, для банкнот ви знаєте, що окремо треба їх за ними доглядати в плані, щоб не згиналися в ці краї. Бачите, як тут виглядає. А, на жаль, зараз і пошта так нам відправляє, що буває, банкноти вже з проблемами приходять. Дуже гарні ступені захисту тут. Ви зараз можете побачити, я покажу, які вони є. Ось. Ну, візуально, напишіть ваші коментарі, як вам ця банкнотка. І ставте лайк, якщо сподобалось це відео. Давайте, до зустрічі.